Ігор їздив на двоколісному ще у дитинстві. Рік тому знову сів на велосипед. Я цілими днями сижу за столом, і поїздки на велосипеді, домой і на роботу – це спосіб підтримати себе в формі. 67-річний Юрій Скоробогатов на велосипеді все життя. Для відомого спортсмена цьогорічний сезон – 61-й за рахунком. Нещодавно він повернувся з чемпіонату України серед ветеранів. У гонці з роздільного старту Юрій Скоробогатов здобув срібло. А от у груповій гонці йому не було рівних. Ветеран розповідає, тільки у цьому році намотав на педалях більше 7,5 тисяч кілометрів. Це більше, ніж від України до Китаю. Це як... Ну, как ходить на роботу, как не как есть, как кушать. Ну, это необхідність. Я без этого вже моя жизнь вся. Сповна поділяє таку позицію ветерана Денис Дубов. Це завдяки йому та однодумцям Кривий Ріг велосипедний виріс до міжнародного рівня. Веломарафон «Залізна сотня» міцно закріпився на теренах нашого краю. У цьому році змагання не відбулися через карантин. Та вимушений простій організатори використали з користю. Збудували нову трасу для марафону. Сделали новый участок «Железной сотни», 1,5 километра по старому деривационному каналу сброса шахтных вод. Там уже лет 20 воду не спускают, естественно, уже там все заброшено было. Мы сделали очень крутой участок, который, ну, будет радовать участников в следующем году. Це не результат падіння майстра з велосипеда. Денис травмувався, працюючи з будівельним інструментом. Та налаштований якнайскоріше сісти на двоколісний. Велосипед поміняв мою життя, починаючи отак з 2011-2012 року, коли я на нього сів. У мене взагалі помінялися пріоритети в цій житті, помінявся образ життя, навіть образ мислення, я би сказав, помінявся. Велолюбителі прагнуть, аби їхні захоплення з розумінням сприймали роботодавці. Створити парковки та душові кабінки для прихильників велоїзди. Фінансово стимулювати людей, які приїздять на роботу на велосипеді. Такі умови національного конкурсу «Велопрацедавець року». Анна Антаманчук мріє, аби переможцем став представник Кривого Рогу. Велосипедисти, насправді, вони менше хворіють. Це доведений факт, і я на собі перевіряла, у мене був експеримент рік велосипедом на роботу, і я за той рік жодного разу не захворіла навіть на нежить. Навіть в дощ більш комфортно їхати на велосипеді, потім, звісно, потім ти приїжджаєш на роботу, ти одягаєш сухий одяг, і ти вже комфортно себе почуваєш на робочому місці. Щоб почуватися відміна, сідай на велосипед, радять знавці. Від них і поради щодо правильного вибору двоколісного. Для тих, хто хоче подорожувати – один, для їзди по місту – інший. Это у вас городской велосипед, характеризуется тонкими колесами большими 28 диаметра, жесткой вилкой, что дает наката больше. Это горничок, то есть стандартный велосипед, который может проехать в принципе везде. У него амортизирующая вилка, что дает вам комфорт в поездке. Для всех наших співрозмовників велосипед – це частина життя. На велосипеде ездить – это как маленькое приключение. Каждый раз, когда ты добираешься на работу, это каждый раз какие-то разные события, каждый раз что-то по-другому. Для мене велосипед, ну, це моє життя. Це свобода. Я ні від чого не залежу. Ірко Ноненко, Микита Шевченко, Олег Каплій. Цей день.